До святкового вечора учасники польського товариства готувались впродовж 2 тижнів. Вивчати та виконувати колядки польською мовою зовсім не складно, зізнається Христинка Гницько. Оскільки я вже в польському товаристві 5 років, то мені легше польський та український. Ну, якось 2 мови мені легко вдаються. Взяв участь у святкуванні і вертеп села Великий Ходачків. У ролі чортика – 10-річна Катерина. Дівчинка переконується, зовсім не моторошно, навіть весело. Дітки деколи бояться, а я роль виконую чортика. І... Ну, не моторошно, як тобі оце місце? Скажи, будь ласка, як взагалі почуваєшся? Нормально. Готувалися ми майже місяць і вивчили досить гарно. Я буду грати Ірда, Софія буде грати Жеда, Інна, Аня, Ангеляток. Мені подобається гарно. І так, я люблю грати негативні ролі. Ми Ангелята. Слова свої добре знаєте? Так. Розкажіть, Розказуй. Земля і небо вже торжествує, родився той, то світ рятує. У католиків передріздвяні свята розпочали ще 6 грудня, у день католицького святого Миколая. Тоді ж польська громада прибирає ялинки. У школі, яка діє при польському товаристві, згадують давні і вивчають нові різдвяні пісні. Експериментуючи, цього року вирішили поєднати відомі українські та польські колядки. На сьогоднішній день ми хочемо пов'язати якось польські колядки і українські. І, власне, зібралося у нас тут дуже багато таких груп, дітей, котрі сьогодні будуть співати по-українськи і по-польськи. Я завжди пам'ятаю, коли мені бабця розказувала, що колись, коли наступали католицькі свята, всі українці приходили до поляків і разом святкували. Коли йшли свята греко-католицькі, чи там православні, всі поляки йшли до українців. І так, щоб це було спільно. Завтра, 25 грудня, католики святкуватимуть Різдво Христове.